партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 25 березня християни Західного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме у цей день Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого. Якою ж буде погода у цей день, дізнаємось за мить. Прогноз погоди на 25 березня по області. Хмарна погода з проясненням без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, температура повітря вночі 13-18 градусів морозу. При проясненнях 21-23 морозу. В день 27 градусів морозу. Прогноз погоди на 25 березня по місту. Хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 15-17 градусів морозу. При проясненнях до 20 градусів морозу. В день 4-6 градусів морозу. А 25 березня 1976 року народився Володимир Кличко. Український боксер у суперважкій ваговій категорії. На честь його та його брата Віталія українські вчені навіть назвали астероїд. Я ж бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.